Мерла України, ні слава, ні голос. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воїнки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми, браття, козацького роду. Ми, прикордонники Донецького прикордонного загону, знаходимося в місті Маріуполь і забезпечуємо оборону міста-героя. В цей день хочемо всіх причетних привітати з нашим професійним святом, Днем прикордонника, побажати всім миру, Божої благодаті і запевнити, правда на нашому боці, перемога буде нашою. Слава Україні! Героям слава!